Давайте, може без м'яча. Шановні друзі, а зараз молоде підростаюче покоління, маленька Соломія, привітає вас з початком турніру. Всім добрий день, я Соломія. Я вас хочу привітати, щоб ви були здорові, щасливі і розумні. Дякую, Соломія, дякую щиро і відверто цих учасників турніру. Я думаю, що в них буде додаткова наснага для того, щоб завзято боротись на футбольному полі. Понял. Ребята, я вам ничего. Ребята, ближе. Хорош, один.
Лева, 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 смотри его. Лера, лицо. 3 минуты прошло. Стоп! Дом! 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 Дом!
Там. Пробивай!
капусті! Лицо! Лицо! Шановні друзі, на першому родині відбувається матч за участю команд «Епіцентр Х2» та «Граслер». «Граслер» – відома компанія, яка займається ландшафтними технологіями та дизайном. А також команда «Епіцентр Х2» представляє мережу господарсько-будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». Визнаний лідер реалізації будівельних матеріалів в Україні. На полі номер 2 відбувається матч між командами «Конструктив» промислово-будівельної групи «Ковальська» та командою «Енергія води», яка займається виробництвом, будівництвом артезіанських свердловин та обладнання для водопостачання. Ну а если я взял, то чтобы... Я вас пойдет это, я не за это. А он, послушай, у вас пробить, если он впереди на плечу. Вы же сами ногу всунули и получили. Дать воды? Да не надо. Берем короткий, на минутку подходим, сразу будем начинать. Так що, остановити ігру? Зараз же... Ну я там не стояв. Ну я ми пробували, блін, ну взагалі неудобно. Не,
одного уберите, мы здесь поиграем. Ну да, ну что? Вы пока одного уберите. Он пошел в ногу морозить. Там ее ставил, первого ставил. Так, встаньте как пять! Встаньте как пятером, ребят! Тренируйте пятером, они вам разрешили, они сами создали. Уникай! Подожди, не забивай! Не забивайте, не выйдите! Играйте! Все, играем. Можно, Ир, можно? Браво! Ребята, опять зону оставили! Да елки-два! Лицом сразу, ребят, лицом крутим! Алло! Тихо, стой! Давай,
Сана. Стой, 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 пассируйся просто. Санька, стой. Саня! За тебя выход 3-1, а? Ты играть будешь сегодня? Алло! Я сейчас вас поменяю, блядь, и не сюда не пущу больше. Смена! Шановні друзі, на полі номер 1 та полі номер 2 відбуваються матчі між командами «Епіцентр К2», «Грассер», «Конструктив» та «Енергія води» в рамках 6-го осіннього кубку ФАБУ «Белгіпс» з нагоди Дня будівельників України. Також наголошую, що генеральним спонсором турніру є компанія «Белгіпс України», генеральний медіапартнер «Профбільд», професійно про будівництво. Технічні партнери та спонсори турніру – компанія «Гера», приватна броварня «Піваріо». Партнери турніру – мережа господарсько-будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». Стой, пасируйся просто! Партнери турніру. Промислово-будівельна група «Ковальська». Агенція професійних інструментів. Футбольна асоціація будівельників України висловлює щиру вдячність Міністерству будівництва регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Всеукраїнському союзу виробників будівельних матеріалів. А також кожній із компаній, яка приймає участь у цьому турнірі за підтримку нашого турніру. Ребят, уже не балуйтесь, уже если забивать, забивать. Три фола конструктив. Лицом, лицом. Справа. Внимательно, Лёд, стой, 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 ст
Не пали, не пали, Вань! Давай, пас! Какая? На нападение играть! Димка, Дим, стой! Дим, стой! Дима! Давай, давай, давай! Вова на нашу, Вова! Давай, уже, что вы делаете? Набирай 4-3. Ниже, ниже, пацан. Брата. О, да по ноге сзади дал. Какой мяч? Товарищ судья. Давай, Валер! Я такая взяла мяч и побежала. Да, да, да.
Діма, дім! Меч по другу. Так, фотографироваться, ворота! Конструктив! Сейчас посчитаем.